Франція і далі відстоюватиме суверенітет та цілісність України. Про це в інтерв'ю тижневе «Колепойнт» заявив президент країни Еммануель Макрон. Він наголосив, офіційні Париж та Москва мають великі розбіжності в поглядах щодо України, але Франція не дозволить, аби Путіну все зійшло із рук. Раніше Еммануель Макрон не раз закликав Кремль виконувати Мінські угоди і наголошував, що в разі ескалації конфлікту на Донбасі готовий запровадити нові санкції щодо Росії.